До мікрофонів, будь ласка. Перше, я хотів би сказати, що дуже приємно, скільки сьогодні людей зібралося зустрічати нас, вітати. Якщо чесно, я хотів би привітати всіх вас, подякувати вам всім за підтримку, підготовці до цих змагань і на самих змаганнях. Велика кількість повідомлень було, і після змагань всі вітали, підтримували, тому величезна всім подяка. Дійсно, це було складно, скажу чесно. Ми багато готувалися і до цих змагань, і на самих змаганнях ми виконали великий обсяг роботи для того, щоб пройти весь шлях, тому що кожен з поєдинків був дуже складний, і рівень боксу на Олімпійських іграх, я скажу, він вражає, і порівняти з іншими змаганнями, напевно, неможливо, я скажу, зі свого досвіду, тому що для мене це був космічний бокс, рівень такий надзвичайно шалений, коли кожен з боксерів буде максимально мотивований на перемогу і потрібно бути готовим з першої секунди. З першої до останньої секунди потрібно бути готовим і знаходитися там, де ти знаходишся. Тому що я ж кажу, що дуже було важко. Я радий, що нам це вдалося. Ми пройшли всі поєдинки. Очікували, чесно скажу, і хотіли вищого результату. Йшли до золотої медалі, йшли до останнього. Але слава Богу, ми дуже радіємо цій медалі, тому що, ще раз повторюсь, це був дуже складний шлях і для нас дуже гарний досвід, який нас дуже сильно і загартував, і дав нам нові знання, і що саме головне, показав нам те, що наша країна, а саме боксери, знаходяться знаходяться на тому рівні, на якому ми можемо 100% гарантувати з іншими країнами. І той бокс, який я показав, я хочу подякувати своєму батьку, який пройшов зі мною цей шлях, Миколаю Чоловіцькому, який був поруч з нами, Любов Івановна, яка також постійно і масажувала, і дуже багато чого робила для того, щоб нам це вдалося. І, звичайно, всім, хто вболівав та підтримав нас, я також хотів би дуже подякувати. І радий, що нам це вдалося. Я ще раз повторюсь, ми щасливі цієї медалі. Я радий тому боксу, який нам вдалося показати. Я відчував себе дуже гарно. І навіть в останньому поєдинку тим рівнем боксу, який я показав, і вся моя команда, ми задоволені. Звичайно, наш вид спорту, він такий, що важко передбачити фінальний результат і сказати, хто з боксерів переможе. Тому, дійсно, ми задоволені результатом. Сталося так, що дійсно в третьому раунді залетів удар, якого я не бачив, але я швидко відновився після цього удару. І рішення судді для мене залишається незрозумілим досі. І я, звичайно, його не розділяю, тому що я був готовий, і я з певністю можу сказати, що для мене рішення судді було дуже швидко прийнято. Я хотів продовжувати поєдинок, міг продовжувати поєдинок, і якщо дали нам завершити цей поєдинок, я сподіваюся, і напевно впевнений, що перемога була б за нами. Але слава Богу, так сталося, нам це вдалося. Вітаю всіх, вітаю всю нашу команду і дякую вам всім ще раз, вітаю всю нашу боксерську родину, тому що для мене це свято, для всієї моєї родини це свято. Я з певністю можу сказати, що для всіх боксерів це свято, тому що ми дуже-дуже багато трудилися, дуже багато працювали. Слава Богу, за все нам це вдалося. Всіх вітаю. Дякую. Було найскладніше пройти цей шлях, тому що ми зустрічалися з великою кількістю перешкод і багато травм було. І я навіть на цих змаганнях не обійшлось без хвороб. Я також переносив, були і черяки були, і всякі там висипи були. Тобто те, що не давало нам певний час повноцінно тренуватися і готуватися до змагань. Але, слава Богу, ми з цим справилися.
кліматичні умови, часовий пояс дуже сильно впливали на взагалі на саму підготовку до змагань, на весь процес, тому що дійсно було дуже жарко в Японії, 6 годин різниці, потрібно було постійно тренуватися, тримати себе в формі. Олімпійські ігри – це дуже довгі змагання, і бокс – це один, та, напевно, один з видів спорту, який починає олімпійські, ну, з якого починаються олімпійські ігри, і бокс закінчує олімпіаду останнім днем, тобто боксери завершають самі ігри. Я скажу, що дуже складно тримати себе постійно в максимальній формі, і вагова категорія дуже важлива, ну, тримати, тому що щоб поїсти, потрібно тренуватися, а щоб гарно тренуватися, потрібно гарно поїсти. І воно так, ну, все, ну, тобто так взаємозв'язано, і все базується на таких дрібних деталях, і з цих дрібних деталів вже як впливає такий результат. Важко було пройти цей шлях, тому що я ж кажу, дуже, дуже багато всього було. І лікували, і хворіли, і лікувалися, і тренувалися, і вагу тримали, і адаптувалися. Дуже, дуже багато всього було, я радий, що я ж кажу. Найскладніше було це пройти, це, тому що змагання йшли дуже цілий місяць, це довгі змагання. Далі планую робити, ну ще раз повторюся, до цих Олімпійських ігор ми готувалися дуже. Я відбирався також і на Олімпіаду в Ріо, там нам не вдалося відібратися, але там ми також пройшли дуже багато етапів, і чемпіонати світу, і багато ліцензійних турнірів. Але з певних причин нам не вдалося туди потрапити, і напевно, слава Богу, що так сталося, тому що до цих змагань ми підійшли ще досвідченими, ще більш досвідченими. Ми проаналізували, чому нам це не вдалося, і я ж кажу, на основі цього результату, на основі тих висновків, які ми, ну, зробили, нам вдалося гарно підготуватися до цієї олімпіади. Ми пройшли, бачите, і коронавірус, і свої, як сказати, і свої корективи. Так, олімпійський цикл, цей 5 років ми готувалися, відбиралися, потім невідомо, буде ця олімпіада чи не буде, постійно готувалися, тренувалися, зали були закриті, тренувалися і вдома там, і я ж говорю, тут немає чого скривати, і вдома там, в гаражі з папою тренувалися, і на вулиці там, і на річці, і де тільки ми не тренувалися. Тому до цих змагань ми готувалися, ну так, дуже плідно і дуже старанно. І зараз хочеться відновитися, побути вдома, побути зі своєю сім'єю, відпочити, а потім вже прийняти рішення, що ми будемо робити далі. І на даний момент я боксер національної збірної команди України, я цим пишаюся, для мене це гордість, і ті емоції, які я отримав на Олімпійських іграх, дійсно, вони про варті, і я щасливий, що, напевно, раніше я не перейшов професійно.